Весь навчальний рік чернігівські школярі платитимуть за проїзд в міських автобусах та маршрутках 1.75 гривні. Таке рішення схвалив виконавчий комітет міської ради 1 вересня. Були проведені всі регуляторні процедури. На протязі місяця було два звернення від перевізників. Нами, як розробниками регуляторного акту, було вони враховані, а саме слово «гранична». Вартість, слово «гранична» прибрати, щоб зробити цей тариф більш твердий – 1.75 гривні. Вартість проїзду для дітей у півціни зроблена для того, аби зменшити фінансове навантаження на сім'ї, в яких діти користуються громадським транспортом. На засіданні виконавчого комітету також йшлося про компенсацію пільгових перевезень на залізничному транспорті приміського сполучення на цей рік. Це стосується поїздів з Чернігова до Ніжина, Неданчичів та Горностаєвки. Багато людей ще слава Богу, їздять на роботу. І вони не встигають в чергах за усіми нульовими квитками. У людей свій темп життя, вони там не дуже поспішають. Є скарги такі, якби, ну все так, вже між собою там розмовляли. Тобто дуже велика кількість користуються саме пільгових категорій. Учасники інваліди війни і їх супроводжуючі, родичі загиблих і діти-інваліди – всього 17 категорій користуються пільгами. На компенсацію їхнього проїзду передбачено 575 тисяч гривень. Остаточне рішення мають прийняти депутати на сесії міської ради.